Фотографиня Мирослава Липа представила другу благодійну експозицію на підтримку притулку для безхатніх тварин. На світлинах – парубки із котиками та песиками, яких евакуювали із прифронтових територій. Ідея була запозичена трохи з календаря австралійських пожежників, які роблять таку саму акцію щорічно в Австралії і допомагають цьому притулкам тварин. Але так вийшло, що у нас трохи масштабніша ідея, не тільки календар, але ми робимо також і виставку. На відміну від іншого року, у нас є також і тварини, які постраждали від війни. Волонтери БІМу вивозили їх з прифронтової зони. Постійний жах, постійний страх. Ми тільки відкривали клітку, вона шипіла. Волонтерка організації захисту тварин БІМ Світлана Лук'янчук показує врятовану із Краматорська кішку Манул. Саме такі тварини-біженці без хатьки стали героями світлин. Їх влітку евакуювали із бойових зон Донеччини. Керівник організації Катерина Дорош їздила за ними, привезла першого разу, чи це ще було, мабуть, на початку липня, зараз вже точно не згадаю. Десь 36 тварин, і потім ще їздила, ще через півтора-два місяці вона поїхала ще раз, привезла ще там чи 24, чи 26 тварин. Нині тваринам-переселенцям волонтери шукають домівки в Кропивницькому. Деякі з чотирилапі знайшли нових господарів прямо під час фотосесії. Це вже Тося, це вже виросла, вона вже 3 місяці в нас, 3 місяці як вдома, а це її названий брат Тіша. Олена Трифонова показує світлину кішки Тосі, яку прихистила разом з чоловіком Дмитром після його фотосесії. Назвали пухнасту на честь міста Краматорська. Обрали для фотозйомки котика. Ось, і коли нам винесли з притулку саме цього котика, ми зрозуміли, що вона як дві каплі води, наш домашній кіт, але різниця в тому, що вона семенька. Вона одна. І ми дуже перейнялися цією історією і після фотосесії вирішили з чоловіком, що вона повинна стати кропивничанкою і мати свій власний дім. Окрім чотирилапих, героями світлин стали кропивничани. Один з них – байкер Дмитро Співак. Чоловік сам виявив бажання взяти участь у проєкті. Я вже вдруге приймаю участь в тому фотопроєкті. В цьому році я вже привів своє мотобратерство, вони приїхали на мотоциклах, всі подержали як один. І наші байкери, вони хоч кремезні, бородаті, брутальні, але подивіться, які вони милі з цими тваринками. Всього на виставці представлено 24 світлини. Ідея надзвичайна, вона про добро, про людяність, про те, за що зараз українці борються. Поєднання сили і ніжності, так? Десь агресії і любові, тому що вони доповнюють один одного. Частина фотографій ляже в основу календаря, який можна буде замовити у Мирослави Липи. За її словами, в основі проєкту лежить образ сильного і мужнього чоловіка. На тлі мужніх чоловіків тварини особливо беззахисними виглядають, а чоловіки – це все-таки символ такого захисту. Це захисники. А, і, до речі, частина чоловіків, які брали участь у цьогорічному проєкті – це і наші захисники. Один з героїв світлин придбав 28 кілограмів сухого корму для безпритульних тварин. Його разом із зібраними коштами передадуть до притулку БІМ. Переглянути ж виставку та пожертвувати кошти на підтримку тваринок можна у театральному кафе до 30 листопада. Олексій Меркулов, телевізійні новини, CBN.